як більшість людей хизується банальним підбором кришталю на 6 персон або порцеляновим посудом, у сім'ї жуків, як бачимо, кожен екземпляр – це ціла історія. Мабуть, навіть для найвибагливіших гостей знайдеться окремий кухоль. Мені подобається, наприклад, ось цей. А вам? Збирати кухонні аксесуари сім'ю Ігоря та Олени Жуків підштовхнув колега по роботі, який у 2006 році привіз у подарунок пивний кухоль. Чи то випадково, чи ні, але інші друзі приходили в гості також із бокалами. Сьогодні це найпопулярніші і найцінніші презенти у їх домі. Починалося у нас збирання бокалів з цього бокала. Подарунку він був у нас перший. Це співробітник мого чоловіка. Він подарував нам цей бокал. Ми, звичайно, всі жартували, сміялися, що ми стільки пива не вип'ємо. І так, один бокал, прийшов інший друг, подарував ще один бокал. Потім почали нам висилати бокали друзі за кордоном. Це був отакий бокал з Китаю. Звісно, мені спочатку було це дуже дивно, що люди висилають бокали і так далі. Але дуже вийшло жартівливо і гарно получилося, тому що коли приїжджають зараз до нас гості, то завжди захоплюються цими бокалами. Як правило, хто вперше бачить колекцію у сотню різноманітних бокалів, очі розбігаються, рука так і тягнеться від одного до іншого екземпляра. Хтось хоче поласувати із традиційного скляного посуду, комусь до смаку оригінальні за формою кухлі із глини. Красивий з вигляду, все в ньому є, і тут і полосочки, і малюнок красивий, і все. І пиво по стінці тече, ти його як наливаєш. Але він є важкий. І так я вам скажу, тримати його так в руках, а ще налити туди півлітри пива, так як для чоловіка це можна потримати. Ну як налити жінці в руки навіть цього квасу, їй буде важко. І от мені кажуть так, що немає ідеальності, або взяти наприклад, він вроді би виглядає дуже великий, а насправді він дуже легесенький, він як пір'їночка йде. І також, цей можна, як кажуть, легенько потримати в руках і може впасти тобі, тому що не буде рівноваги, а цей йде вже заважкий. І в кожного якась є свої, як то кажуть, як і в людей недоліки, але в принципі пити можна з них пиво, як то кажуть, і нормально все, і ніхто не жаліється. Упізнаються українські галицькі бокали, громісткі, здебільшого на них козацька атрибутика. Окремо зібрана серія із емблем популярних пивних брендів, як українських, так і іноземних. Як кажуть, на колір і смак товариш не всяк. Бокал отакий. Ну, тут влазить пів літра, і ми завжди згадуємо старий Львів, що там красиві міста, красиві люди, там українські звичаї. От, наприклад, такий є ще львівський, це також Славутич, також от він їхній львівське виробництво. І коли допиваєш до дна, ми бачимо, що тут пише «Випий ще». Так що можна і попросити до бабочки трішечки. Є у нас також з Італії багато виробників, от, наприклад. Оцей з Італії досить недавно нам його подарували. Це моя тітка передала його, так що везли його теж дуже довго багажом. Але насправді попав і ціленький, неушкоджений до нашої хати. Зараз ще покажу. Є також такий от цікавий, коли приходять в гості і завжди просять, наливте нам, будь ласка, з цього бокала. Є також складена і міні-мапа України. Вінниця, Львів, Тернопіль, Севастополь, Світязь, Карпати – своєрідне свідчення єдиної України. Я от люблю, як символізує нашу Україну, от Карпати.
От він мені дуже подобається, тому що тут от і виріб красивий, і от коли ти його береш в руки, ти відчуваєш, що ти береш все ж таки красиву річ і, ну, багато спогадів. От я була декілька разів у Карпатах, і мені дуже це подобається. От я бачила, як люди наливають це пиво в ці бокали, і настільки, ну, навіть старенькі такі дідусі, от вони з цих бокалів п'ють. І дуже красиво виглядає. Мені тому так він подобається. Навіть коли приходять гості, то завжди оцей просять, подайте мені отакий, наприклад, там гості такий хочуть. От є ще такий от теж дерев'яний. Це Світіс, це також зі Львова він. І теж він такий. Старовинні речі. Мені більш подобаються такі старіші, от вони більш дерев'яні. І вони мені удобніше з ними, я кажу, я не переживаю, що їх поб'ю, чи ще щось з ними станеться. Найперше, це міста йдуть. От наші міста, наше, так би, от іде там Карпати, там, наприклад, можемо поставити Карпати, можемо поставити Крим, тоді можемо поставити Тернопіль. От тернопільський бокал, до речі, це ось наше Опілля, наше рід, щоб я не забула сказати. Це наше, яке виробляється тут у нас, і люди ним задоволені. Тоді вже ставляться так, тут є Крим, є Карпатська, є Львів, є ще, до речі, Вінницький, дуже такий він теж хороший. Тут я не раз була у Вінниці, в мене батько звідси, і на цьому мості була, і дуже там, ну, там дуже красиве місто, і зразу спогади, звичайно, про це місто, як в них там гарно, які в них там, зараз, до речі, дуже гарний фонтан в цьому місті, і, ну, цікаво так. Тоді ставимо це Вінницю, і так, тоді вже ставляться от вже інші міста, наприклад, Оболонівське, це вже йде як з Києва походить, і це київське. Тоді ставимо це Київ сюди, а тоді вже стараємося ставити різні країни світу, наприклад. Так як є от Італія, Португалія, і ми так їх вже потрошечки ставимо один біля одного. Але взагалі-то вони, я не рахую, що вони там повинні країна за країною, ми повинні жити в мирі, злагоді, і як поставимо, так буде. От приходять гості, ой, давай мені там з цього попробую випити. Кажу, будь ласка, який хочете, такий беріть. Мабуть, за віком найстарші серед назбираного – гранчаки, грановані келихи, або, як ще їх називали, склянки із чіткими гранями, які широко використовувалися у Радянському Союзі. Ймовірно, вони і перші прототипи сучасних дизайнів. На зберігання у колекцію подаровані дідусем-односельчанином. Є дуже давній, ну, такий він давній, як я завжди кажу, він дуже старенький, є отакий от. Це він вже, ще ми, напевно, молодими дуже були, може, ще й маленькими. Це наші ще дідусі з таких бокалів пили, як це тоді, пивбари були різні, отакі це. То тут недалеко в нас такий старенький дідусь жив, і от він мені приніс оцей бокал, замотаний в газеті, в простій газеті. Каже, я тобі його знайшов на горищі, такий він був весь грязний такий, ну, взагалі, я його ледве пам'ятаю відмила, але думаю, ну, нехай буде. Я думаю, ще через років 10 він вже стане реліквією, тому що таких вже, мабуть, і немає. Ми вже, мабуть, такими не користуємося, вже більш сучасніші і кращі. Особливість колекції – усі екземпляри подаровані. Звісно, зізнається господиня, спочатку кортіло придбати якийсь кухоль додатково, однак цінність його ніби втрачається у такий спосіб. Кількість не стимулює, привертає увагу більше людський фактор. Адже у кожному горнятку на дні назавжди збережені спогади про друзів, історії, зустрічі. Дуже велике бажання от прийти і купити цей бокал, купити, але потім думаю, ну це ж не цікаво. Треба, щоб хтось подарував, все ж таки цікавіше, це буде реліквія. Хтось дарує через декілька років, це буде набагато цікавіше. От ми будемо старші, 10 років, 15, 20, ми вже будемо зовсім інші. І навіть зараз діти дивляться поки що, колись будуть внуки запитувати, де ж ви стільки там взяли. А я завжди буду казати, це нам подарував. Що я не сама купила, а от подарували. Це набагато цікавіше. Загалом кухлі виготовлені з різноманітних матеріалів – від фарфору до березової кори. Усі вони мають ефектний вигляд. Без сумніву, якщо у кожну з кружок налити пива, квасу, соку чи іншого напою, він набуде особливого смаку.